Віршаві відкрили новий сервісний центр МВС України. Після того, як присутні урочисто перерізали стрічку, гостей заходу запросили оглянути, в яких умовах відтепер обслуговуватимуть громадян. Я щиро хочу привітати жителів не тільки Іршавщини, Іршавського району, а й всіх прилеглих районів до Іршавщини з відкриттям такого потрібного сервісного центру. Адже це п'ятий за ліком центр, який відкритий в Закарпатській області, і це якраз є відтворенням тих реформ, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Ми бачимо великі, прозорі, просторі приміщення, доступність до сервісів, які надає даний сервісний центр, а саме це швидке оперативне отримання водійських посвідчення, перереєстрація номерних знаків на автомобілі, видача різних справок і довідок. І це, власне, і є прикладом того, які перетворення в нашій країні відбулися за останні роки. Отримати якісні послуги та відчути європейський підхід до роботи може кожен громадянин України, розповідає начальник установи Юрій Хила. Територіальний сервісний центр 2146 під територіальність обслуговує Виноградівський, Береївський, Іршавський район. Але до нас можуть звернути незалежно люди з інших областей чи районів, так як працює єдине вікно. Тобто, незалежно з якої області людина може приїхати, реєструвати транспорт нас, чи перереєструвати, чи отримати довідку про несудимість, чи отримати посвідчення УДІА. Незалежно звідки людина є, мається на увазі з території України. Щодо послуг, які надаватимуть, то їх цілий список. Сервісний центр надає послуги, реєстрація транспортних засобів, перереєстрація, заміна посвідчення водія, видаємо міжнародні посвідчення водія, приймаємо довідки про відсутність судимості чи наявність. Я сам буду займатися реєстраційною діяльністю та перереєстрацією транспортних засобів, а також обмін посвідчення водія, це буде видача посвідчення водія вперше. Пан Василь сьогодні прийшов замінити посвідчення водія та став першим клієнтом сервісного центру. Загалом обслуговуванням, каже, задоволений. Сервісний центр дуже якісно надає послуги, швидко, ефективно, все по-сучасному. Мені дуже сподобалось. Попередньо, як людина сюди звертається, от їй друкують заяву. Перед ще друкуванням заяви вона робить оплату у касі. Коли зроблена оплата, друкують заяву, перевіряють по базах, і тоді лише він вже десь сюди звертається до мене. Прямо на місці я його фотографую і печатаю посвідчення водія. Тож своє нове посвідчення чоловік отримав вже через 20 хвилин після того, як сфотографувався на документ. А от Василь Русин відповідає за техогляд транспортного засобу. Така послуга є обов'язковою при купівлі-продажу автівки та переоформленні документів на іншого власника. Щоб не було перебивки, щоб не було фальшивих тих паспортів і так далі. Значить, починаємо ми з того зовнішнього вигляду, щоб автомобіль відповідав і кількісно-якісно. Тобто, щоб тип кузова був так, як у первичних документах, цифри, щоб були чіткі, одинаково розмір, на одному рівні, щоб не було ознак підробки. У сервісному центрі кажуть, працюватимуть швидко та якісно з відповідним рівнем обслуговування.